вкрав 2 автомобілі Audi A6. Одну підсупив у Луцьку, а іншу в Ковелі. Ніби для того, щоб ремонтувати свою машину. Чоловіка знайшли і вже судили. Як його покарали і чи багато на Волині автомобільних крадіжок – далі у сюжеті. Чоловік викрав автомобілі просто біля житлових будинків. Сталося це 2 роки тому. Спокусився не на новенькі автівки. Поцупив старіші моделі Audi на іноземній реєстрації. Зламав замок металевою викруткою. Як вказано у матеріалах справи, ціна однієї машини на той час була близько 27 тисяч гривень, іншої – майже 60. Уже рік як обвинувачений мобілізований до армії. Сьогодні у суді визнає вину. Ну і кається. Так, це я зробив цей злочин, я визнаю свою вину. Я повністю покрив всі витрати потерпілих. До мене немає ніяких претензій абсолютно. Скоїв цей злочин, я хочу виправитись. Тим більше зараз не перебуваю на службі вже рік. Ніяких правопорушень, нічого не скоював. Маю на вихованні 3 дітей малолітніх. Чому 2 роки тому пішов на злодійський промисел? Нібито хотів відремонтувати свою автівку після ДТП. Принаймні, так вказано у вироку першої інстанції. Згодом чоловік повністю відшкодував потерпілим завдану шкоду. Прокурор же переконаний, що роком раніше підсудний нібито викрав ще одну машину – Volkswagen Passat. Її знайшли на Житомирщині уже в розібраному стані. На досудовому розслідуванні свідки давали одні показання, а вже в суді – інші. Ці всі показання, верніше їх зміна в судовому розгляді, вони свідчать про те, що всі ці особи певним чином причетні до реалізації автомобілів, тривалий час займалися даною діяльністю, і їх показання фактично надані в ході судового розгляду були тільки спрямовані на те, щоб уникнути будь-якої відповідальності за вчинення даного. Сам підсудний свою причетність до викрадення саме Фольксвагена заперечує. Каже, що свідка налякали. Він це пояснював, що його там налякали працівники поліції, там казали, пиши, бо так треба. Потім він зрозумів, що він вчинив неправильно, дав другі покази. Суд першої інстанції присудив чоловікові умовний термін. В апеляції прокурор просить реальне ув'язнення. Крадіжок транспорту на Волині цьогоріч дещо поменшало. Від початку року їх було 6. Вкрали 5 автівок і 1 скутер. Здебільшого у Луцькому та Ковельському районах. Усіх злодіїв знайшли. Максимальне покарання за автокрадіжку може бути аж 12 років за ґратами. В Сумані вкрав чоловік фуру, але далеко не заїхав, зупинив наш наряд групи реагування патрульної поліції. У Луцьку був випадок, чоловік залишив заведеним сіливковий автомобіль іноземного виробництва і пішов в магазин, повернувся, машини нема, але цей чоловік, який сів за його кермо, за кермо автомобіля, заволодів транспортним засобом, не дуже далеко від'їхав, бо вчинив дорожньо-транспортну пригоду. За аналогічний період минулого року крадіжок авто було втричі більше – 18. Із них лише половина, станом на минулий рік була розкрита. Звичайно, що загалом розкрито більше 70% і ці ж справи розкриваються і в наступних роках. Зараз підсудному скажуть, що з ним буде далі – залишиться в армії чи сяде до в'язниці. У чоловіка на очах сльози. До відбуття 5 років позбавлення волі. Колегія суддів за мить дає йому умовний термін. Звільнити відбування призначеного покарання з випробуванням, якщо він протягом 3 років не вчинить нового злочину і виконає покладені на нього обов'язки, врешті вирок залишити без змін. Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі.